Усім, друзі, доброго дня. Сьогодні у нас 8 вересня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати новенький сорт в моєму саду. Це французька селекція під назвою Фарбеллі. Це перше сигнальне плодоношення. Була привита гілочка у крону старої абрикоси. Ось. Була привита вона 2 роки тому. І в цьому році, на 2-й рік, вона дала перші сигнальні плоди. Абрикос цей ще десь 15 серпня вже почав набирати розмір і такий вже украсився. Я думав, що він вже готовий. Зривали, пробували, але він ще був зелений. Кожну неділю зривали потихеньку і пробували. Що можу сказати за цей сорт? Цей сорт самоплодний, добре грузиться врожаєм. Колеги кажуть, що дуже врожайний. Сорт пізно цвіте, тим самим уходить від весняних приморозків. Зараз нарвемо, побачимо, яка вага в цього сорту. Ось отакі плоди на сонці. Яскраві. У тіньочку набира, о, вже підгнивша є одна. Ну, треба знімати, вони, можливо, вже переспілі. В тіні вони не так набирають окрасу. Так. Тримаються на дереві дуже непогано, не сипляться і не гніють. Оце я один плод побачив. Що, можливо, хтось клюнув його, а можливо, просто десь поранилось, або птиця, що почав підгнивати. А так гнилі нема. Зараз обірву його. Я вважаю, що цей абрикос ще може повісіти на дереві, якщо не буде опадів, його не порве. Він не потріскається. Ось, ну гарний такий, гарний. Я вважаю, що в цей час, на 8 вересня, якщо було б його дуже багато, багато дерев винести на ринок, я думаю, його б розгрібали 100%. Чудовий. Мені подобається тим, що він не осипається. Бо є такі сорти, що починають сипатись. Літні. Тільки дотрагуюся, він хоп і падає. От, наприклад, такий сорт, як Нінфа. Ранньолітній сорт, от він як поспіє, він вітерець трохи і він сипеться, хоча сам абрикос чудовий. Ну, це Фарбеллі. Такий має вигляд, дуже гарний. У них такий колір насичено-оранжевий, з таким на сонці гарним червоним рум'янцем. Отак виглядає. Ось я нарвав трохи абрикос, давайте зараз побачимо, яка вага. Дуже вони такі яскраві, такі, аж горять. Цікаво, який смак. 73 грами. 73 грами. 80. Непогана вага. 88. Ще такі, як яйця. Не, великий абрикос. Головне, щоб зараз смак не підвів. І все буде добре. Ну, правда, загрузка не дуже. Це ж, кажу, сигнальне подоношення. Ось отакий. Красота. На цей час я ніколи не мог подумати раніше, що в середині вересня можна куштувати абрикоски. Давайте розріжемо, побачимо. Що всередині в нас? Абрикос, кстати, плотний. Вважаю, повинен переносити добре транспортировки. Бачу, кісточка якась не відділяється або полувідділяєма. Я лупав, то така. М'якушна кістка була. Ану, давайте глянемо. Ось лупаю. Так, скреєчку суха кістка, а трохи м'якуші. Ось, вона відділяється. Але це називається полуодівляєма кісточка. Кісточка невелика. Так,
Плотний, плотний абрикос. От такий має вигляд. Так, а що з соком? Цікаво побачити. Дуже він соковитий чи ні? Так, на вигляд, я б сказав, середньо соковитий. Сок є, але він не витікає весь. Давайте ж скуштуємо його. Смак солодкий у цього абрикосу, є трохи кислинка, соковитий, хрумкий, є трохи волокнистість, але вона не дуже відчувається. По самому смаку аромат дуже легкий такий, абрикосовий не такий насичений, як у літніх сортів абрикосу. Є такі абрикоси от духмяні, от, наприклад, який же абрикос в цьому році був, він такий як духи, вже забув назву, я в описі напишу. Та й ще багато абрикосів, от є такі, вони дуже-дуже ароматні. А цей абрикос аромат має, але він такий-такий легесенький, ніжний, дуже ніжний. В принципі, сподобався цей сорт на цей час. Я вважаю, це стоїть уваги. Але я вважаю, що він повинен визріти. Тобто не варто його рвати отам в третій декаді серпня або в перших числах вересня. Треба, щоб він повисів на дереві і набрав свій смак. Він не опада, не гніє, не сипеться, може повисіти на сонечку і набрати много цукру. От як я в цьому році зробив. І смак буде по п'ятибальній системі десь четвірочка тверда повинна бути. Ось отакий невеличкий відеоогляд. Є черенок даного сорту. Кого цікавить, можете звертатися. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.